Глобальна зміна клімату – одна з найгостріших екологічних проблем, які стоять перед людством. Синоптики провідних міжнародних наукових центрів протягом наступного століття прогнозують підвищення температури від 2 до 5 градусів за Цельсієм. Такі темпи глобального потепління спричинять серйозні кліматичні зміни, внаслідок чого деякі екосистеми можуть зникнути з лиця Землі. Сьогодні можна з впевненістю сказати, клімат на планеті вже змінюється та несе за собою жахливі наслідки. Ну, в світі, і в Україні, і в Дніпрі, зокрема, в Дніпропетровщині відбувається дійсно зміна кліматичних умов, тобто середньорічні температури ростуть з року в рік. Останніми роками не тільки збільшилась температура, ми відмічаємо більшу кількість штормових явищ, ураганів, смерчів, таких небезпечних явищ, сильних злив. Найбільш помітний наслідок зміни клімату – це поступове потепління. Надзвичайні ситуації, такі як сильні засухи, повені, шторми, урагани, спекотні дні. Через це рівень світового океану підніметься і океанічні течії можуть істотно змінитись. Людство буде змушене зіткнутися з проблемами водопостачання та вимиранням сільського господарства, лісів і тварин, повідомляє Національний екологічний центр України. Останнім часом у світі все частіше відбуваються природні катаклізми. Ураган Доріан пройшов північними Багамами, знісши дахи будинків та сотні автомобілів. Через шторм обірвались лінії електропередач. Доріан називають одним із найпотужніших ураганів в історії за останні 39 років. Кліматичні проблеми торкнулись і території України. Потужний циклон в Одесі, злива, смерч та негода спричинили затоплення по всьому місту. В деяких місцях рівень води сягав 1 метру. 2015 рік, село Волоська, Дніпропетровська область. Сильний торнадо зруйнував десятки домівок та не на жарт налякав усіх місцевих мешканців, які залишились без даху над головою. Вогонь атакує. Щодня на території регіону виникають займання в екосистемах. І до новин про погоду. Обережно, пожежна небезпека. Дніпропетровський регіональний гідрометцентр попереджає. Ну, цього року, на жаль, на Дніпропетровщині, Україні в цілому було багато пожеж. В зв'язку з високими температурами повітря і низькою вологістю, відсутністю опадів, коли великі пожежі, вигорає не тільки рослинний покрив, а порушення ґрунту, саме гумусного шару ґрунту. І, звичайно, на цій території вже довгий час потрібно, щоб щось росло. І дерева, як такі, знищення дерев, легень планети. Зараз глобальні пожежі в Мексиці, глобальні пожежі в Сибіру і плюс викиди СО2. Проблемою зміни клімату є дії людини. Це і викид отруйних газів із промислових підприємств, діяльність теплових електростанцій, розкладання відходів на звалищах, пожежі, що виникли з вини людини, політ реактивних літаків у верхніх шарах атмосфери та багато іншого. Люди не задумываются, как правило, что они кушают, они даже себе вредят. То есть мало думать об экологии. Думать, если ты хочешь изменить мир, начни с себя. Ты покупаешь пакетик чипсов, но ты не думаешь о том, что эти чипсы вредят не только тебе, но потом ты этот пакетик выкинешь куда, в речку? Или как ты это будешь сортировать? Как это будет дальше? Какой путь этого пакетика? А если ты покупаешь, например, мясо, каждый день ты кушаешь мясо, ты подумай о том, как оно попадает на твой стол. Ты не думаешь, что для того, чтобы сделать тебе один бургер, допустим, или там купить килограмм мяса, нужно куча литров воды. Высыхают реки, вырубаются леса под пастбище, загрязнение этих же самых рек просто... Тотальна нехватка питьевої води. Все це ще можна змінити, тільки-но потрібно дбати про природу. Сортувати сміття, не вирубувати ліси, не смітити, не забруднювати водойми. Хоча би якщо дотримуватись цих простих правил, ми зможемо зберегти природу. Саме в першу чергу почати з дітей. Діти дуже живо реагують, вони вчаться сортувати мусор, вони знають, що питання, загрязнення себе, свого організму напряму зв'язане з загрязненням окружаючої
окружающей среды. То есть все зависит от твоего личного отношения. И каждый может себе ответить на вопрос, а что я могу один? Да начни с себя. Хочешь изменить, начни с себя. Тож людство має задуматись, чи хочуть вони залишитись на цій землі, бути здоровими та залишити цю планету своїм нащадкам. Марко Ручка, Олександр Вернигоров, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».